За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська 71 раз відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Зокрема, 26 разів на Маріупольському, 30 на Донецькому та 15 на Луганському напрямках. Також з 11 години ранку до 20 години вечора тривали ворожі мінометні обстріли житлових районів населених пунктів поблизу Донецька. На Донецькому напрямку противник не припиняє збройні провокації на ділянці Красногорівка-Авдіївка-Горлівка. Тут російські окупанти застосували міномети, гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. Під Луганським та Майорським – БМП. Найгарячіше було у Зайцевому. Там ворог застосував заборонену мінськими домовленостями надважку ствольну артилерію. На Маріупольському напрямку ворог вів вогонь по українських опорних пунктах з мінометів різного калібру, гранатометів та кулеметів. Гаряче було в Красногорівці. В Мар'їнці, Широкиному, Талаківці та Водяному ворог застосував бойові машини піхоти. Танк і вогонь снайпера зафіксовано у Мар'їнці. На Луганщині окупанти вели як прицільний, так і хаотичний мінометний та гранатометний вогонь по Новозванівці та Кримському. Новоолександрівка і Золоте потрапили під ворожий гранатометний вогонь. В Станиці Луганській ворог застосував БМП. В Новозванівці також активізувався снайпер.